Перспективи для громади, доступ до послуг жителям та розширення роботи ЦНАПу. Всі ці можливості відкриває для Великолучківської територіальної громади паспортна станція, що відсьогодні починає свою роботу. В березні минулого року, 23-му році, на сесії Великолучківської сільської ради було прийнято таке рішення, щоб виділити кошти для придбання робочої станції, яка буде надавати послуги мешканцям нашої територіальної громади для виготовлення паспортів України, громадянина України у формі ID-картки, а також виготовлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Роман стане першим жителем громади, що отримає паспорт у приміщенні місцевого центру надання адміністративних послуг. Хлопчик оформлюватиме документ, що засвідчує особу вперше. Ідентифікаційний код, паспорт батька, ідентифікаційний код батька і свідоцтво про народження. Тепер буде зручно отримувати паспорт у нашій громаді і не треба буде їздити. Зараз мені видадуть ID-картку, а згодом я подам ЦНАП документи на закордонний паспорт. Наразі у ЦНАПі надають понад 170 адмінпослуг, а 21 тисячу населення обслуговує 7 адміністраторів. З появою станції у рідному селі жителі матимуть змогу оформити паспорт громадянина України вперше, здійснити заміну, виготовити ID-картку та оформити документ для виїзду за кордон. Після всіх процедур, які були передбачені чинним законодавством, ми пройшли експертизу в кінці минулого року угоду з Державною міграційною службою. Після того наші адміністратори ЦНАПа пройшли навчання, які зараз будуть надавати нашим мешканцям територіальної громади такі види послуг, як виготовлення ID-картки і виготовлення закордонного паспорта для громадянина України. Кошти для придбання установки виділили з місцевого бюджету. Вартість необхідного обладнання становить понад 500 тисяч гривень. Також близько 200 тисяч додатково отримав ЦНАП для підключення до відповідної мережі. Перш за все, хочу подякувати всім депутатам за одностайну позицію і за те, що підтримали дану пропозицію, програму, і ми це втілили. Приємно, коли ти робиш такі речі, наближаєш ці послуги до людей і ще за це будеш отримувати кошти. Бо, звичайно, ці послуги лише в першому етапі безкоштовні, а далі кошти будуть надходити до нашого місцевого бюджету. Ми, як я вже говорив, ми не зупинятимемося. У нас ще є за задумом, за нашим відкриття такої ж станції, другої, у селі Великі Лучки. Розвивати ЦНАПи та спрощувати доступ до послуг громадянам – пріоритетне завдання. Тому Закарпатська ОВА надаватиме необхідну підтримку центру та залучатиме закордонних та внутрішніх партнерів для модернізації установи. Це дасть можливість їм у себе в громаді отримувати ці послуги. Це і бюджетні надходження, це і дуже зручно для людей, яким не треба буде їздити, наприклад, там чи в Мукачеву, чи в Ужгород, а можна буде отримати цю послугу у себе у громаді. Це робить громаду сильнішою, потужнішою, і в програмі децентралізації ми зможемо практично у всій області з часом відкрити такі паспортні станції. Намагаємося з боку військової обласної адміністрації допомагати з ПРООНом. Багато техніки ми тут вдалося залучити до цього центру надання адміністративних послуг. І буду надіятися, що ми з часом теж будемо допомагати їм з різними послугами через наших донорів, через Закарпатську обласну військову адміністрацію. Зараз у громаді працюють над встановленням аналогічної станції у філії села Великі Лучки.